Що ви знаєте про ніжність? Ніжність можна мастити на хліб товстим шаром чи майже непомітним. Ой, ніжність можна нарізати, а можна натирати. Можна їсти ложкою, можна і без. Можна самому, можна поділитись з кимось, а можна просто покласти ніжність у рот, і вона сама там розтане. Плавлений сирок комовершковий. Ніжність, про яку ви не знали.